Іран пропонував компенсацію по 80 тисяч доларів сім'ям жертв катастрофи літака МАУ. Україна ж вимагатиме компенсації у більшому розмірі. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Водночас глава держави повідомив, Україна має запис, що доводить, Іран від самого початку знав, що український літак збив ракета. Іранській стороні це було відомо на момент збиття.